Доброго ранку, наші дорогі підписники, з вами, як завжди, Юра Стахник. І сьогодні у нас таке от неординарне відео. Вирішили збиратися у нову подорож. Тато вже одягнувся, а ти одягнулася? Тікає до мами, бо зараз буде вона їсти, снідати. Але переодягнутися треба і помитися. Йдемо переодягатися, ходи, ходи, йдемо, будемо переодягатися. Каролінка мандрівниця. По хаті лазить. А ти знаєш, що тебе чекає завтра? Що тебе чекає завтра? Нова подорож, нова бу! Ти їдеш далеко-далеко. Мама каже, що ще недалеко. О-о-о, бачите куди? Бу! Все, поїхали. Їдемо. Зараз тільки... Забирай її. Переодягнули ми нашу дівку. Ти що, хочеш прати одяг свій, та? Та плей треба натиснути. Все правильно. Дивіться, в якій спідничці вона. Яка красуня. Така висока. Кнопки натискає, як має бути. Тьопає. Та, фен. Сушитися будеш, чи що? Ну, то фен ні. Йдемо нямати, бо нас чекає ще невеличка подорож в магазин, нам треба дещо закупити нашу мандрівку. Так, особливо для тебе. Там такий необхідний гаджет, його тільки знайдемо в дитячому магазині. У нас останні приготування до виходу на вулицю, мама каже, в люди. Та, нам лишилося ще майже 100 підписників до 1000 до нашої цілі, щоб вийти в люди. Дивіться на того карапуза, він вже готовий. Ти прям як в ракеті Ілона Маска, космонавтик. Лишилося тільки вдягнути ще шолом і все. І можна мандрувати. Куди тягнешся? На тобі перило. На. Зараз десь воно тут заклацується. О, є, тато відійде, я сама знаю де. А кусати на що? Дивись, мама тобі дала іграшку. На, гризи її, кусай. Пам'ятаєш, коли тобі то хресна подарила? В бухті вікінгів, як ми ходили на парк Уруру. Та, няма-няма. О, а ну заспівай. Дмухнути і воно буде шуміти. Ай, не получилося. Коротше, ми виходимо, бо то надовго затягнеться. Поки я з Каролінкою буду тут бавитися, забавляти її. На, космонавтик. Погнали. Каролінка мандрівниця дивиться, там машинки букають. Ти що, хочеш сніжок ловити? Немає, вже закінчився. Ми ж чекали, щоб він закінчився, щоб вийти. Мама йде. Бачиш? Все? Доця, дивися, що тобі вже вибрали. Класну штучку. Хто знає, що це є, можете написати в коментарях, бо це ми беремо з собою у подорож. Дивіться, Кроліна вже взялася рукою, дай мені, що там лежить. Вирішили присісти попоїсти якогось бургера і випити каву нарешті вже не біля дому, а в кафе. Дивіться на Каролінку, вона гризе іграшку. Прибуло уже наше замовлення, дивіться. Авокадо-бургери із такими от чіпсами і лате. А Каролінка бавиться своєю іграшкою. Наталя зараз зробить класну презентацію в Інстаграм. Так що нам смачного, ми погнали їсти, бо голодні і ще треба дещо докупити. Повернулися ми вже додому і зараз будемо збирати наші сумки у подорож. Подорож буде тривати декілька днів. І кому цікаво, можете відгадати, куди ж ми направляємося, в яке місто у коментарях. Буде досить інтересно почути ваші думки. Це буде в Україні, це не за кордон. Зразу попереджаю, щоб не писали там якісь Стамбули, Єгипти і тому подібно. І що ж, дивимося, що ми будемо з собою брати і почнемо з харчування. Отакий от багаж для Кароліни йде в чемодан. Розказуй, Наталі, що ж ти тут набираєш для неї? Яблуко. Так. До нього тарілочка з терочкою, з ложечкою. Два банана, ну, пляшечка, молочко, суміш, ну, для того, щоб зробити кашу, орешки фруктові,
Овочеві ми самі будемо робити. Два кефіра, йогурт, кисломолочний сир, снеки і каша на ніч. І трубочки кефіру. Б'ябу ми не беремо, тому що ми вдома зробимо овочеві пироги, візьмемо з собою. Yes. Там буквально на один день не треба з собою тягнути. На другий голові. День щось дамо таке. Ей! Дівчинка, ти що все поперевертала? А? Де там ті всі іграшки? Дивися, під тобою хрюшка лежить. А ти книжечку читаєш, та? Ясно. Ти, може, голодна, хочеш якогось смаколика? Давай, зараз ми попробуємо новий смаколик. Мама принесе. І побачимо, чи він тобі зайде, чи ні. Будеш їсти ківі? Ням, попробувала, що? Не подобається тобі ківі? О, яке смачне і кисленьке. Ти, Ноя, на що перевернула знову? На бабці. Ну, хочеш солодке чи кисленьке? Попробуй. Я зараз роблю яблуко, банан і ківі. Воно не є солодке. Ну, таке водянисте. Ням-ням. О, мама, ти де пішла? Дивися, мама хотіла йти вже. Хотіла зробити їй яблуко, банан і ківі. Ясно, типа такий мікс. А вона тільки розпробувала і зразу почала кричати: «Ей, не забирайте від мене таке смачне!» В подорож беремо ось таку от сумку, вона нас виручала в Єгипті, в Турції, хоча вона була як ручна кладь. Ну, ми їдемо не набагато, не так як в Карпати, що взяли величезний чемодан, понапихали дуже багато речей. А як вияснилось, треба було брати більше їди. Це лікарства, всякі різні і для нас, і для Каролінки, в разі чогось. Але, по суті, можна буде докупити, бо ми ж в Україні, нічого. Це от мій пакунок. Плавки і в'єтнамки. Памперси для басейну, водонепроникні. Потім звичайні памперси. Їх, звісно, занадто багато, але я взяла на всякий пожарний. Ліпше привезти, ніж потім не мати. Пеленка не промокаюча, щоб передягнути. Потім що? Ну, тапочки. Взяли такі тапочки, щоб вона походила там в дитячій кімнаті. Підгузник, спортивний костюм, дві пари штанів, носочки, три штуки, три бодіка і три сліпіка. Ну, по три штуки. Так, а мама що бере? Мій костюм, футболка і носки. Всякі. Спортивний костюм, все. Дивіться, отак. В тата найменше, мама чуть-чуть трошки більше, а в Кароліни повний багаж. То, що, крім... Так, я ще забула купальник в'єтнамки. Купив ось такі от прикольні кросівки. Вони на неї чуть-чуть на піврозміра завеликі, тому ми беремо ось ці, що купили, що вона вже по хаті в них ходила. А в цих, я думаю, вона вже буде ходити на свій рочок, якщо піде. Ти підеш чи ні? Вона читає книжечку. Їй тьотя подарувала таку красиву книжечку, ми з нею от читали ті казочки. Там діти, поки мама ходила дзвонити по телефону, взяли, попідстригалися, помалювалися в зеленку. О, Кароліна забрала, бо вона ще читає. Добре, читай, читай. Я вже спокійна. Їй ще треба буде брати іграшки. Обов'язково треба брати з нею жирафу Софі. О, да. Також я... Підзаряджаю всі свої гаджети, павербанки, і ще буде зранку братися косметичка, ми виїжджаємо дуже рано, тому збираємося, щоб нічого не забути. Оказується, було небагато речей, але ну, поки почали складати, дивись, вона майже не закривається. Так. Та ці плави... А, ти її купальник взяла? А, да, що купальник є. О, все спакували, а купальник забули. Бачили, хто вам дивився Криве озеро? Так, в Кривому озері вона була, але він був завеликий. Тепер... Якраз добрий, напевно. Жирафіка, напевно, покладе мій окремо в автокрісло, так, щоб вона ним бавилася. Да. Затягнемо сюди. Все. Для тих, кого цікавить, що вся сумка вже зайнята одягу і не буде де покласти харчі, пригодилася нам на багато різних міроприємств і подорожей, і буквально навіть похід в магазин. Ось така от сумка ще з роддому, де ми завжди кладемо її харчування, і досить зручно можна знайти будь-що, що нам вже необхідно дати, що Каролінка буде їсти. В нашу подорож будемо брати все-таки прогулянкову цю коляску, так як ми її купляли для подорожей, не хочемо брати з собою стоки Десланд. Тому що та коляска може вимазатись. І вона дуже габаритна, щоб її не поламати, не поцарапати ніде. А цю нам не шкода хоч.
Нас очікує вечірній сон, бо дівчинка пальчика витягне з носика, та йдемо, зараз будемо спадки, та. Де так не роби? Ну, так не можна. Не можна так робити. Щаслива дівчинка. На цій прекрасній ноті будемо закінчувати наше відео. Всім, кому сподобалось, можете поставити лайк, побажати нам щасливої дороги у новій подорожі. А ми гайда на вулиці, тому що Коринка уже хоче поспати трішки, вечірній сон. Тому зустрінемося у нових влогах. Всім па-па! Каролінка, ти катаєшся? А тішиться як? А що, так високо, мама, підкидає тебе, та? Але тішиться. Ще її так ніколи не катала. Ну, а тебе тримається руками?